Шведський клуб «Юргорден» опікується своїми фанатами, які приїхали до Одеси підтримати свою команду у матчі з Маріуполем та виклали на офіційному сайті поради щодо перебування в Одесі. Болівальникам наполегливо рекомендують не пити воду з-під крана, аби не підхопити гепатит А, уникати мітингів та собак, адже на їхню думку у нас немає вакцини від сказу. Також шведів просять не носити багато готівки та домовлятися із таксистами про вартість поїздки заздалегідь. Навіть в Uber'і.